Я справилка. Я можу скинути інстаграми, Ілі Максим, якщо мене перший скинути. Ай. Ось все, інстаграм. Я в чорному. Ти можеш встати, ми тут всі в чорному, сонце, ти що-то путаєш, по-моєму. Покажіть квартиру, на якій буду жити за ліни. Ти не йде за мною, не Максим, будеш. Я першим. Що вам здесь нужно? А що тобі тут нужно? Нужно? За вас. Дякую. Спасибо. К вам, надіюсь, в Польщу не свалите. Блять. Звичайно, ти дійся за окном. Справа краще. Дякую. Привет, красавець, з якого города? Ми з Димарки. Шукаю. З ким балакати по домам. От, блін. Ой. Дівчинка в чорному, ти можеш стати? Да, тут всі в чорному. Ну, вставати ніхто не буде. Привіт. Куколки, дякую. Ви такі прям добрі, популярні. Да, ким роботи любили? У вас тут много. Я адміністратором. У вас тут много роботи, так що безполезно предлагають поїхати. Знакомо просто буду предлагати. Реально нічим зайнятися. Ну, а що є, що робити? А скільки років вам є, не секрет? Не секрет. 18, 18, 19. Ти сказала, я показала. Откуда вы? С Питкаева. Хочу до вас приходить. Приезжай. Девушка в черном, как тебя зовут? Не, он странный, я там отвечаю. Привет, зайка, сказала. Привет. Ты вот подавись. Ты не бачишь, что тут как бы все в черном? И на Алина не понять, она меня не подписана. Юля, молодец, а вы? На Максима. Ты подписанный. А ты где работала? Я работала в магазине одягу. Говорим по-русски. Не говорим по-русски. Доченька, гарна администраторка. Дякую. Что за дама, вау. Дякую. О, привет, привет. Привет. Привет, каву пьем. Топ. Да, пьем. Спасибо. Оф, куда я попал? Привет. Не знаю, за куда СУ, 128 бригада. Привет. Привет. Алина, черный. Он имеет в виду... Что? Ладно, уже все. Алина, он имеет в виду... Тебя, ха-ха. Мене? А что мене? Он про волосы твои, походу. Армяночки, мы не армяночки. Він про волоси твої, походу. Жаль, до якого ви ще навчаєтесь? Ну, біп, нам, Драгоманова. Куди забрали? Ви сестри? Ні. Ми твої сестри. Дівчинка чорна. Доброї ночі, красуня. Добре. Вже тут сидіть. Привіт, привіт, Надила. Боже, уйди отсюда. Сонечко, адміністратор. О, 300 чоловік. Аліна зайнята. Аліна свободна. Центральна, ти максимально звук, одна прикольна. Спасибо. Девушка, ваша мама взять не нужна? Не нужен. Ну, біп-топ, да. Я злюка? Добрий вечір, красавица. Жесть. Ви дивіться під окном. Я вже втомилась. То мене стервою називають, то злюка. Ого, актів, подивіться. Типа чат ролика. Типа того. Хочу вийти заміж за вас всіх трьох. Буває. Привіт. Я Адміні. Привіт, красавиці. Привіт. Привіт. Говори, Роман. Що це я не поняла? То я і вічно якась погана злюка. Молоденькі. Я взагалі дуже добра. Які гарні пиви, все. У вас парні є? Привіт. Нема. О, там був ведмедик. Так, спасибо за мішку. Він накинь свій інстаграм. В чаті є інстаграм всіх. Зараз я перша. Привіт, ящерка, привіт. Скільки має на сігі? Нема денег. Не успела прочитати. Центральна сама красива. Спасибо. Ну, свободен, нас но тут у нас всі красиві. Заметили. О, спасибо. О, коронка, спасибо. Заметили, 370. О, сьогодні шикарніший актив. А сьогодні вихідний? Сьогодні субота? Да. А, вот що актив. Адміністраторка моя теж пацана чині. Ми всі свої. Здорово. Димон, привіт. Привіт, привіт дівчата, де саме? Ми з Димиркою. Димиркою. Вам в рекламі зніматися треба. Алину украду по-казахски. А, потім на мене хустку і келінкою мене зробили. Хто з парнем, підніміть руку. Що? З Броварського. Ми з Броварського. Ого, 372. Адміністратора як знайти? Що там, як же, що нового? Димон, ми, по-моєму, ні, не бачили сьогодні. Ми бачили сьогодні тільки твою машину. Привіт із 8-10-ї душі. Ви всі гарні. Та Франківська область? Ні, це Київська область, Броварський район. Бляха. Все дуже мило, дуже дякую. Я не співаю. Вмийтеся, сам іди вмийся. Привіт, Мальдів. Привіт. Покажіть манікюр. Все, показала. Інстаграм адміністратор, куди знайти. Інстаграми всі скидають в чат. Большое спасибо. Привіт, Алиса. Дуже дякуємо. Що ви були з Броварського? Да, ми з Броварського району. Ми з Броварського. Махмахен Сахен. Це щось по-німецьки. Покажи молотку. Поскільки...
Заблокируйте Go Play by Rambo. Дівчата, ви откуда? Спитку його. Мілфи, сам ти мілфа, мені мілфи. Дуже гарні дві дівчини в чорному. Нас тут троє, поэтому... Ти промахнувся. Дівка секс. Спасибо. Что за ЖК? Ну, не ЖК. Частный дом. Я что, в рай попал? Ну да. Ну да, бывает моментами. Знаешь, заслужив место в раю. Норм, ты там яски. За что? Богинь. Дякуємо. Спасибо. Ага, в Америках ты за вас хостик. Нет, не ходим. Виагра. Спасибо. Открывай фирточку. Закрою. Чему ты терму чувак? Ліна, прийми потім запрос. Я після трансляції всіх прийму. В Закарпатті буваєте. Дівчатка, хлопчик на БМВ не треба. У нас є хлопчик на БМВ. У нас нема хлопців, взагалі. У нас є друг на БМВ. Гарна дівчатка, привіт з Львова, як люди в чорному. Завтра на сиві один із них. Hello from Honduras. Покажіть. Доброго здоров'я. О, Артем, привіт. Артем, привіт. Продам. Заблокируйте, пожалуйста, тих, хто пише... Про інтим или красотку щось подобное. Знов тут. Я написала смс. На БМВ. А ви звідки, дівчатка? Ми з Димарки. Які машини любите? Ауді. Центральна то Аліна, да. Центральна це я, да. Аліна. Макдональдс чи KFC? Макдональдс. KFC. Welcome to... Суши, начнем с того. Да. Хочете познайомитись? Давай. Давай, знайомимся. Мы за всеми. Привет з Казахстана. Привет. Салям. Короче, щось таке. Іскайте пісню. Завжди на вас попадаю. Покажи. Богиня красавиця. Носки не показує. Ваша маха любить. На що вам друг на БМВ, коли є на Славуті? Ауді А4. Хочете зайти подивитися, що там лежить. Красиві зуби. Спасибо. Маленькі. Саламаті з... Да я не можу це запомнити. Є щось попроще. Ми з Димаркою. Слева кришок. Привет, сноуборд. Спасибо. Сноуборди или лыжи? Не каталась. На борде. Лыжи. Каталась. Валейкум. Я теж люблю. А де ти? Призмисто за дуже гарний. Дуже гарний. Дуже дякую. Бодя. Бодя, ти з нами знаком. А що тут происходит? Тут трансляція. Вот куда з Димарки. Замало в чаты. Ха-ха, пишут. А, мало, типа, поняла? По-казахски, мало. Типа. Ага. Ви були в Хмельницькому? Ні, не були. Відлива дівчина прекрасна. Як? Ось якої країни? Україна. З України. Ай, вона вже. Адміністратор, як звати? Ілліна. А я якраз що... Димарка Тосова. Згоден, не хто СНД. СМТ. Чия карта закріплена? Аліна. Алінки. Ой, извиняюсь. Нічого. А у Дніпрі? У Дніпрі теж не було. Я в Хмельницьку була, здається. Я була в Івано-Франківську. Я більше лижи люблю. Привіт, ви звідки? З Підкиєва. Привіт, пупчик, привіт. У тебя есть борода, я скажу тебе да. А если бороды нет, то и нет, может, это. Она все еще красивая. Дождяка.